Понад 120 спортсменів з усієї України приїхали на змагання до Закарпаття. Рівень надзвичайно високий. Серед учасників – призери та чемпіони світу та Європи, переможці всеукраїнських змагань. Тому організатори очікують напруженої боротьби за призові місця. Це дуже високий ранг змагань. І Ужгород приймає перший раз такий рівень взрослого чемпіонату, де зібралися всі у нас 21 область, які приймають в цих участках. В зв'язку з пандемією ці змагання були перенесені з апреля місяця на осінь, і спортсмени дуже готуються до них, як старту року. Тренери національної команди також уважно стежать за молодими борцями. Окрім безпосередніх переможців чемпіонату, перспективні талановиті спортсмени, які гарно проявлять себе, отримують запрошення у збірну України. Вже восени вони представлятимуть країну на чемпіонаті світу у Сербії. Основная цель – это правильность критерия отбора, который, чтобы чемпион Украины имел важный статус, и он ехал на чемпионат мира сына. Ну и, соответственно, отбираем людей перспективных, которые могут дальше ворваться в взрослую сборную и там показывать результат. Это наше подрастающее поколение, это будущее страны. Перемога у кожному поєдинку можлива за трьох умов. Це на туше, тобто покладення суперника на лопатки, з технічною перевагою у 8 балів або просто за балами. За дотриманням правил борцями стежить кваліфікована суддівська бригада. Суддівська бригада слідкує, оцінює їхні дії, оцінює пасивність, активність, визначає переможця. Керівник килима, арбітр, боковий суддя. Далі є журі, які дивляться, якщо були помилки і є протести тренерів, вони розглядають і визначають об'єктивні оцінки, хто переможе. Загалом спортсмени представлені у 10 вагових категоріях від 55 до 130 кілограм. Вік – від 17 до 23 років. Є серед них і представники Закарпатської школи греко-римської боротьби. Багато суперників старших за мене, сильніших фізично. Я підготувався досить нормально. Все доволі прилежно, добре. Чисто, санітарні норми соблюдаються, як по мені. Добиратися до вас в Запорожжя тяжеловато, а так все прекрасно. Без травм, завжди всім желаю без травм і хорошої, чесної боротьби. Найкращих борців визначатимуть протягом 2 днів. Кожен з учасників має провести щонайменше 5 поєдинків. У суботу відбудуться фінальні зустрічі і церемонія нагородження.